Вбив працівницю СІЗО, спробував оскаржити вирок, але програв апеляцію. Василь Чемерис, який 3 роки тому скоїв жорстоке вбивство інспектора одеського СІЗО, сидітиме у в'язниці до кінця свого життя. Це вердикт апеляційного суду, куди звернулися адвокати ув'язненого. Захист Чемериса домагався повторного розгляду скандальної справи і вимагав від суду пом'якшити вирок до 10 років в'язниці. Чоловік зізнається у скоєному злочині, але запевняє, що його змусив це зробити працівник ізолятора Сергій Нікітін. Той, звісно ж, заперечує свою причетність до злочину. Події, про які йдеться, сталися 3 роки тому. Василь Чемерис бив ножем, а потім розчленував тіло інспектора ізолятора Олени Порошенко. Події сколихнули медіапростір та спричинили низку скандалів в одеському СІЗО, ставши приводом для зміни керівництва закладу.